Продовжуємо інформаційну п'ятницю на каналі «Поділля Центр». На часі новини у студії Олена Каміняш і Оксана Фіновська. Вітаємо! Обвинувачений Роман Гадзіна дав свідчення у справі в'язнів-тікачів. Чоловік підтвердив, що був ініціатором. План втечі розробив задовго до дня етапування з кам'янецького ізолятора тимчасового тримання до Хмельницького СІЗО. 25 липня 2015 року разом з ще п'ятьма в'язнями задумане реалізували. Після перестрілки з конвоїрами, з їхньою зброєю, чоловіки втекли через вікно спецвагона потяга. Про деталі втечі дивіться у нашому наступному інформаційному випуску. До 3 років позбавлення волі засудили жителя Хмельницької області, який воював на боці терористів ЛНР. Про це повідомляє прес-центр Служби безпеки України. Правоохоронці встановили, що чоловік приєднався до бойовиків у 2014-му. У складі незаконного формування і озброєний він виконував завдання своїх ватажків, зокрема щодо розвідки позицій сил АТО. Затримали бойовика у березні 2016-го в Попаснянському районі Луганської області. Під час огляду українські військові вилучили у чоловіка бронежилет з амуніцією, автомат АК-74 з набоями та гранату РГД-5. Йому інкримінували створення терористичної групи та незаконне поводження зі зброєю. Винним за обома статтями жителя Хмельниччини визнав Лисичанський міський суд Луганської області. Продовжуємо випуск. Одна людина у реанімації, семеро в інших відділеннях. У селі Пирогівці Хмельницького району вчора ввечері зіткнулися 2 іномарки. Постраждали 8 людей. Швидка доправила їх до Хмельницької міської та обласної лікарень. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини аварії. Відкрито кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. У Хмельницькому, як повідомив речник управління патрульної поліції Роман Мартинюк, впродовж доби сталися 17 аварій. Сьогодні вранці на перехресті вулиць Степана Бандери і Зарічанської зіткнулися тролейбус і маршрутка. Потерпілих немає. Водієві вантажівки, котра застрягла у сніговому заметі в Красилівському районі, сьогодні вранці допомагали надзвичайники. Повідомлення про автівку, що опинилася у сніговому полоні поблизу села Веселівка, надійшло до служби порятунку близько 7 ранку. Впродовж доби рятувальники виїжджали на допомогу водіям у 8 районів області. Зі снігових заметів відбуксирували 33 автомобілі. На трасі Бар-Яремча в Новоушицькому районі з'їхав на узбіччя рейсовий автобус, в якому перебували 500 людей, зокрема й 20 дітей. Автобус з кювету витягали за допомогою буксирного троса та спецтехніки. Складні погодні умови, а саме мокрий сніг з дощем. На дорогах ожеледиться. Місцями ожеледь і налипання мокрого снігу, подекуди хуртовини. Збережуться на Хмельниччині до 12 лютого. Про це повідомили спеціалісти управління з питань цивільного захисту населення Хмельницької облдержадміністрації з посиланням на дані Українського гідрометцентру. До інших тем. Підтримати 2 хворих дітей вирішила хмельницький фотограф Ольга Площинська. Про нездужання дітлахів вона дізналась із соцмереж і вирішила організувати благодійну фотосесію. Нагадаємо, батьки 4-місячного Ориста Лоєвського і 3-річної Аміни Бабійчук просять про допомогу на термінове дороговартісне лікування за кордоном. У хлопчика лікарі діагностували тяжке пошкодження центральної нервової системи, а у дівчинки – пухлину мозку. До участі у фотосесії може долучитись кожен бажаючий. Для цього необхідно зареєструватись на сторінці Ольги Площинської у Фейсбуці. Бажання. Скільки долучиться до справи, стільки ми будемо всіх записувати. Ми будемо, якщо буде багато, тому що ми знаємо, що зараз пішов ажіотаж, і всі пишуть, всі хочуть, то ми, може, зменшимо трошечки час на фотосесію. Думаю, за 15 хвилин ми зробимо гарні кадри для діток, і це все йде на благодійність. Всі кошти, зібрані під час акційної фотосесії, будуть передані діткам. Благодійна фотосесія відбудеться 11 лютого у Дендропарку з 10 до 16 години.
Уперше за роки існування Всеукраїнської літературної премії імені Олександра Олеси нею відзначили хмельницького поета. Лауреатом став Микола Мачківський, автор поезії та художньо-документальної прози. Літературну нагороду Миколі Мачківському вручили за збірку віршів «З рідної хати» у виданні 300 поезій. За словами секретаря Спілки письменників України Михайла Шевченка, журі одностайно ухвалило рішення щодо присвоєння премії саме хмельницькому літератору. Ми цю премію видаємо не тільки сумчанам, а вона називається Всеукраїнська премія. Тому розглядали 67 подач, 67 книжок, перечитали ми перед тим, як присвоїти премію. А от на Мачківському зійшлося все наше журі, 100%. Критерії завжди повинні бути одні – цінність того твору, про який ти говориш. От у Миколи він був, книжка така наповнена чистотою, духовністю, такою великою любов'ю до України, до свого рідного краю. Змусити покоління Z більше бувати на свіжому повітрі, згадати, що футбол грають ногами, а не натисками кнопок на гаджетах, хочуть прихильники спортивного руху Junior Z. Сьогодні вони презентували в Хмельницькому нові для українців види спорту і спортивні модулі з метою змусити школярів полюбити уроки фізкультури. Лідер руху і батько двох дітей покоління Z Олександр Педан каже, пропагуватиме спорт всіма можливими способами, використовуючи і соцмережі, та своїх 400 тисяч підписників. Змусити покоління Z полишити свої гаджети, встати з лавки запасних та зайнятися доступними видами спорту, направлений спортивний рух Junior Z. Його лідер Олександр Педан каже, що 33 сьогодні презентовані в Хмельницькому спортивні модулі обов'язково сподобаються дітям. Сподобатися настільки, пояснює лідер руху Junior Z, щоб школярі полюбили уроки фізкультури і забули біг прогулювати. Я чекаю, що вже в наступному році діти будуть йти на уроки фізкультури із задоволенням, з усмішкою, тому що в них буде право вибору нових видів спорту, що наші фізруки стануть суперменами в їхніх очах, і діти будуть прагнути йти за ними, і що діти будуть кайфувати на фізрі. Презентовані 33 спортивні модулі схвалили в Міністерстві освіти і науки України як рекомендовані в якості занять на уроках фізичного виховання та в позаурочний час, підтвердила науковий співробітник відомства Галина Коломоєць. Це фризбі, аеробіка, петан, черлідинг, хортинг, бадмінтон, самбо, флорбол. Тренер з флорболу або ж хокею на підлозі вважає цей вид спорту прийнятним і для хлопців, і для дівчат будь-якого віку. Головне – зацікавити дітей. Флорбол підходить до всіх дітей. З ними просто мати треба особливий підхід. А доцент Львівського державного університету фізичної культури, яка презентувала бадмінтон, вважає його корисним для здоров'я та написала про це кілька наукових робіт. Цей вид спорту дозволяє на обмеженому просторі дістати задоволення для дитини, дістати фізичний розвиток для дитини, розвинути координацію, спритність, покращити зір дитини, покращити осанку дитини. Тобто вид спорту дійсно є унікальним. А ці хлопчики, які займаються боротьбою самбо, кажуть, уроки фізкультури відвідували б залюбки, якби на них опановували прийоми самооборони без зброї. Там ми тільки розминаємося і бігаємо естафети. Хмельницький обрали першим містом для презентації проекту. Школи, які доєднаються до Junior Z, отримають безкоштовно спортивні снаряди. Фізкультурники, котрі урізноманітять уроки черлідингом, воркаутом чи питанком, отримають премію. Учитель фізичного виховання Солопковець Ярмолинецького району Володимир Бакогинчук каже, вже обрав для своїх вихованців види спорту. В принципі, всі модулі актуальні. Ну, саме більше сподобалось фризбі, чесно говоря. У травні цього року в Києві планують провести перший захід із представлених видів спорту. Це будуть не змагання, а показовий фестиваль для фізкультурників і школярів. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Школярі із Яславщини організували флешмоб на підтримку Національної олімпійської збірної України. Нагадаю, сьогодні у південно-корейському місті Пхьончхан розпочались 23-ті зимові Олімпійські ігри. Учні із Яславської школи номер 1 закликають своїх однолітків долучитись до флешмобу до 25 лютого. Зокрема, сфотографуватися з емблемою Олімпійських ігор, державним прапором і міжнародним олімпійським прапором у своєму населеному пункті і розмістити світлину у мережі інтернету. Інтернет із хештегом Ukraine Pyeongchang 2018. Ми – лідери із Яславської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 передаємо естафету лідерам Учнівського самоврядування НВК номер 5, лідерам Шепетівського району та Острозького району.
І це все на цю пору. Зустрінемось о 19:00.